Всім привіт! Презентую вам лоце худі жіночі та чоловічі. Вони йдуть у різних модельках, наприклад, така укорочена. Вони всі утеплені всередині флісом. Така моделька йде з капюшоном. Наступна моделька йде довга, з кишенями, з такими ось манжетами на рукавах, з капюшоном, також утеплена. Вони йдуть з такими цікавими принтами. Кофта йде без капюшона і кишень. В лоті будуть розміри від S до 2XL. Кожного розміру буде в лоті по 2 одиниці. Загальна кількість буде 8 штук. Вартість такого лоту 2240 гривень. Собівартість однієї кофти всього 280 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!